Opa! Ain't nobody's business. Щоб хоча б встояти на оцій от мотузці. Хочу
Ні, вона гарна. І так все легко робить. Вообще без башни человек. Подивіться, що вона робить. Боже, ноги, подъемы, шпагаты. Вау, круто. Четко. Настолько, да? Вау. Мне секси. Мені дуже подобається. Це сцена. Сцена, так. Це привіт, це привіт, так? Дивись, який підйом. Вау, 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 вау. Крутя. Браво! Він що, ще й каучук, чи що? Це, так, да, це калібр каучук. Це контортшн називають. Він начебто без кісток. Філігранно виглядає цей номер. Human.